Господь з вами і з духом твоїм. Читання святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності. Будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього. Тому ви моліться так, Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо борожникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець. Не простить вам ваших переступів, слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі брати і сестри! Сьогодні чуємо молитву Отче наш. Не саму молитву чуємо з певним вступом і з певним продовженням. Вступ стосується того, що, молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. А закінчення після Отче Нашу продовжується тим, що бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Підкреслення. Того, що ми вже почули, підкреслення, уконкретнення. Давайте спробуємо звернути нашу увагу на ось цей вступ, тому що саму молитву Отче наш ми з вами знаємо. Звісно, про неї також можна багато говорити, але погодьтеся, що ця молитва є синонімом чогось, що знається на зубок. Ну, зрештою, так і кажеться, щоб ти це знав, як Отче наш. І дуже сумно прикро чути про те, що є люди, які можуть не знати молитву Отче наш. Е, потрібно знати, потрібно вміти молитися, потрібно цікавитися цими речами. Але тут Ісус каже: не, уп... не говоріть багато, як ті язичники, і може з'явитися хибна думка, що Ісус закликає нас до того, щоб не молитися, або молитися небагато. Чому ця думка хибна? Тому що е, на те, що казав Ісус, потрібно дивитися в перспективі того, що робив Ісус, щоб зрозуміти, що саме Він мав на увазі, як його правильно зрозуміти, тому що дуже легко помилитися. І коли ми придивляємося, то бачимо, що Ісус молився не просто багато, а дуже багато. Читаємо про те, що. Вставав в досвіта, коли ще темно було, і йшов молитися. Читаємо про те, що йшов молитися на ніч і провів на молитві усю ніч. Читаємо про те, що йшов молитися і молився 40 днів і 40 ночей. Читаємо про те, що перед якимись важливими подіями, перед вибором учнів. Молитву в Оливному саду перед мукою, це знаємо. І багато багато інших випадків, коли Ісус молився дуже багато, коли йшов на самоту і на самоті молився, те саме преображення, і так далі. І так далі. Тобто випадків просто безліч. Тобто Ісус, який каже, молячись, не говорить багато, і той же самий Ісус, який йшов і молився багато. Розуміємо, що мається на увазі щось інше. Що ж саме? Насправді, в цьому випадку це не складно зрозуміти. В цьому випадку зрозуміло, що йдеться саме про те, що молитися багато і просити багато це не завжди одне і те саме. Тому що молитва поділяється на молитву прохання, молитву перепрошення, молитву прославлення. так? Так, Зараз ще якусь молитву забувся. Чотири має бути. Е, і виявляється, що вся молитва не може бути лише молитвою прохання. Ось тут це мається на увазі. Молитва має бути молитвою того самого перепрошення, покаяння. Е, молитва має бути молитвою прославлення. Е, не завжди ми повинні йти до Бога виключно і тільки з тим, що ось дай щось мені. От зверніть увагу, коли люди. Сваряться одні з одними, таке трапляється, на жаль. І коли хтось комусь закидає, що ось ти до мене приходиш тільки тобі, коли тобі щось треба. Ну, звучить насправді неприємно, негарно, але, напевно, це класичний закид. Ти приходиш до мене тільки тобі, коли тобі щось треба. Але будьмо чесними самими перед собою. Так часто робить людина взагалі, вона шукає когось. Тоді, коли в неї є якась потреба, коли є якась проблема, коли потрібно щось вирішити. І тоді людина підходить і каже, Боже, така і така то ситуація, така-то і така-то проблема, виручай, поможи, дай. Але набагато приємніше, набагато інтегральніше, цілісніше відбувається тоді, коли товариш приходить до товариша і каже. Слухай, ну, справді мені там щось треба, але мені цікаво, як ти взагалі. Можливо, тобі чимось потрібно допомогти. Можливо, тебе потрібно вислухати, можливо, в тебе якась потреба, проблема, якась ситуація. Розказуй, що там в тебе. І тоді ці відносини вони здорові, нормальні. Ніхто не відчуває себе використаним. Ну, Звісно, тут можемо е, говорити про те, що що б ми не робили, ми і так Богу нічого дати не можемо що взагалі все, що ми маємо, маємо тільки і виключно від Бога. Це все абсолютно зрозуміло. З цим немає сенсу ніякого сперечатися, але будьмо також е, правдомовними перед собою. Що набагато здоровіші наші відносини з Богом будуть тоді, коли ми до Бога будемо звертатися не тільки тоді, коли нам щось треба. Знаєте, якоюсь мірою інколи трішки засмучують великі прохання в нас на молитвах. Я вже не один раз говорив, що це є не тільки на молитвах, але й на всіх інших передачах, які стосуються там не знаю волонтерства, психології, не знаю, там вечірній чай, що б не було, яка б ситуація не була. Щось там про військових хтось розказує, все рівно там за Івана, за Степана, і поїхали. Це сумно. Знаєте, чому сумно? Тому що це показує саме цю проблему, що людина, яка пише прохання, вона навіть не дивиться про що та передача. І за інших цям, молитися людина теж не буде, тому що ця людина навіть і за себе молитися не збирається, бо вона просто прийшла, написала і пішла. Як там прийшов, побачив, переміг, так? Прийшов, написав і пішов далі. Ну ось, приблизно тут так само. І це насправді сумно. Сумно, тому що нам потрібно молитися в наших наміреннях, потрібно молитися одні за одного. Є різні нагальні потреби, коли в когось якась операція, якісь поранення когось визволяють з полону, є насправді дуже гострі моменти, коли потрібно дуже сильно і багато молитися, і інших людей заохочувати молитися в тих чи інших потребах. Це правда. Але коли тільки піклуватися про себе самого, це не гарно і перед людьми, але це не гарно і перед Богом. Сьогоднішня молитва, молитва Отче наша, вона в себе включає багато різних етапів. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і так далі, і так далі, і аж потім там про хліб згадується. Але сьогодні лише я хотів би вам залишити цю одну думку: Ісус вчить нас молитви цілісної, яка обіймає багато різних речей. І Він вчить нас того, що молитва має бути таким здоровим. Живим спілкуванням, живих людей з живим Богом, до якого ми приходимо не тільки коли нам щось треба, але приходимо тому, що нам з ним добре, тому що ми з ним хочемо побути, ми хочемо поспілкуватися. Нехай це Боже Слово сьогоднішнє буде почутим. Амінь.